Це частина лісу на території Ковалівської сільської ради. Тут вчора близько 11:00 трапилася пожежа. Загорілося ось тут, на цих луках. Далі, через сильний порив вітру, вогонь перекинувся на дерева. Пожежний спостерігач Лариса Портна розповідає, горить дуже часто. Здебільшого це луки, ліси і поля. Усі загорання вони виявляють за допомогою системи відеонагляду. Задимлення від вогню у Ковалівському лісі теж побачили на моніторі. Спостерігаємо, виявляємо, якщо бачимо дим на Чаловському лісниці, бачимо дим і на Руднянському лісниці, то ми дими ці виставляємо посередині камери. І виявляємо, ну, якщо ці азімути перетнулися в тому кварталі, де, ну, яку вони перетнулися, там туди направляємо машину. У цьому місці пожежею пошкоджено пів гектара лісу, розповідає головний лісничий Полтавського лісового господарства Олександр Глушко. Ділиться, сталося це через необережне поводження людей з вогнем. Переконує, навіть викинутий сірник може наробити лиха такого масштабу, як це. Враховуючи всі погодні умови, цю пожежу локалізували, ліквідували. Ну, на сьогодні ще ми бачимо там невеликі осередки задимлення, це вже не критично. Ну, але за вчорашній день от в цьому місці знищено, фактично знищено, тому що пошкодження даного ступеня це призведе до його всихання. Пів гектара лісу. І в цілому, тобто в цілому за вчорашній день з 5 випадків знищено 1 гектар. Загорання у лісах, пояснює прес-секретар Полтавського лісового господарства Лілія Гнатенко, останнім часом трапляється не лише через необережне поводження з вогнем, а й через навмисні підпали. Вона розповідає, за недотримання належної поведінки в лісі на порушника накладається адміністративна відповідальність, а саме передбачений штраф у розмірі від 85 до 850 гривень. Населення, так як осінь, масово випалює залишки сухої рослинності, чи там на огородах, чи на присадибних ділянках. І досить часто через таке необережне поводження ліс перекидається вогонь на ліс. Багато загорань луків, боліт і якісь недалеко території біля лісових масивів. Буквально вчора в нас на території області виникло 10 лісових загорань, в тому числі у Новосанжарському районі 5 загорань. Утім, наймасштабніша пожежа вчора трапилася у Новосанжарському районі. Це підтверджує і речниця рятувальників області Світлана Рибалко. За її словами, з початку цього року це 22-га лісова пожежа на Полтавщині. Були відразу направлені підрозділи Державної служби надзвичайних ситуацій. Всього 14 одиниць техніки було задіяно та 48 чоловік особового складу із Новосанжарського району, а також з міста Кременчука, з Полтави, з Решетилівського району та Козельщинського району. Також були задіяні 2 літаки Державної служби надзвичайних ситуацій України і також «Укрзалізниця», потяг був задіяний для ліквідації цієї пожежі. Саме ця пожежа, пояснює Світлана Рибалко, становила загрозу для житлового сектору. Вогонь міг перекинутися на будинки, утім загорання вчасно ліквідували. Та все ж було знищено 3 господарчі будівлі, 2 з них покинуті і 1 згоріла у людей, які там живуть. Лісничі та рятувальники закликають людей відмовитися від спалювання сухої рослинності. Мовляв, це не лише загроза навколишній екології, а й здоров'ю людей, бо викиди у повітря дуже шкідливі. Марина Покшіна, Сергій Глоба, телеканал «Центральний».